Зимові місяці у службі автомобільних доріг рахують не за календарем, а за погодою. Цьогоріч їх 4. Удару по дорогах нанесли вже перші дні грудня. У заметілі дорожники працювали цілодобово, аби розчистити насамперед хоча б дороги державного значення. Проте села позамітало не менше. Зборівський район особливо. На даний час зараз Баразький район був, дуже перемети великі йшли. Це в Кременецькому районі Біла Церква. Тут об'їзна Бучача, коли перший сніг в грудні місяці, всі зверталися про те, що їхали з Карпат на Київ, і був такий період, що порядка 8 годин стояли машини в заторах, тому що дуже тоді було передуло. Не давали перепочити і березневі дні. До боротьби зі стихією залучили всіх і все. На дорогах працювало близько 150 очисної та снігозбиральної техніки. Щоправда, чимало автомобілів давно пора міняти. Пособними матеріалами запаслися ще з осені, та цього виявилось недостатньо. Торік використали 3 тисячі тонн солі, цьогоріч запасли 4 тисячі, а знадобилось майже 5. Крім солі, посипали і піском. На дорогах області його залишилось 30 тисяч кубічних метрів. За 4 місяці зими виїздили більше 500 тонн дизпалива та більше мільйона літрів бензину. Рахунок виставили державі. В цілому кошти затрачені, ну це враховуючи і зарплату, і податки, це десь порядка за 4 місяці зими використано порядка 50 мільйонів, 48-50 мільйонів гривень. Це тільки кошти з державного бюджету. У нас обласного бюджету немає, але була надана допомога з управління надзвичайних ситуацій. Цьогорічна зима була важкою, підсумовують дорожники, і обійшлась дорожче, ніж попередні. Та це не єдина проблема. Сніг зійде, а от дороги залишаться. Тому тепер чиновники сушать голови, як відремонтувати їх без необхідної суми грошей.